У Дніпрі відкрили перший завод з переробки гумових покришок. Він працює кілька місяців, а склад вже вщент заповнений відпрацьованими шинами. Їх везуть з місцевих автопідприємств та станцій шиномонтажу. Це перше екологічне підприємство в місті. Технологічний процес розпочинається ось з такої гільйотини. Шини нарізають та завантажують на конвейер. Нове підприємство автоматизоване із замкнутим циклом. Нині воно працює в тестовому режимі. За добу тут переробляють майже 5 тонн гуми. При температурі від 350 до 450 градусів відбувається термічна деструкція. І шини розлагаються на кілька компонентів. Обладнання для екозаводу закупили в Україні і вже на місці підлаштували під власні потреби, кажуть на підприємстві. Запрацювати наповно готові, щойно зберуть всі документи. За першої нагоди докуплять устаткування і збільшать переробку покришок вдвічі. Ми отримуємо 3 компоненти, які далі використовуються і в лакокрасочних ізделіях, тобто і як пігменти, і в будівництві автомобільних доріг. Міські чиновники, які контролюють стан довкілля у Дніпрі, сподіваються, робота заводу позитивно вплине на навколишнє середовище. Наразі у місті зареєстровано 500 000 автівок, а кількість відпрацьованих шин важко навіть уявити. Ми зрозуміли, що більше 100 тисяч комплектів в рік, і ми все не змогли посчитати. Отработаний скатов у нас в місті. І 30 років ними ніхто не займається. В Україні щороку за правилами утилізують лише до 10% автомобільних шин. Інші потрапляють або на полігони, або на стихійні звалища. Це катастрофа для природи та загроза для здоров'я людей, наголошують екологи. Під час горіння гума виділяє небезпечні токсини. Насправді, за границею, в цивілізованих країнах така ситуація невозможна, тому що вже кілька років внедряється принцип відповідальності производителя за свою продукцію. В ціну товару заложена сума на його дальнішу утилізацію. На новому екопідприємстві у Дніпрі відзначають, перероблені компоненти гуми можна використовувати повторно. Тому підприємці планують не лише збільшити потужності, а й відкрити ще один цех. Там вироблятимуть гумову крихту, яка згодиться для покриття на футбольних полях і дитячих майданчиках. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».